Мої вітання глядачам Академ ТВ в інформаційній програмі «Об'єктив. Огляд найважливіших подій». Останні новини від наших репортерів. Завищений план збору податку на доходи фізичних осіб може позбавити Суми 100 мільйонів бюджетних коштів. Місто Суми може бути стерто з лиця землі взагалі. Прикрасити свою домівку чи робоче місце не лише всередині, але й зовні, закликають сумчан організатори новорічного конкурсу «Вікно у світ». Це стоїть немного часу, один вечір, два вечора треба потратити, щоб це зробити. І все, і ви отримаєте зовсім інше настроєння. Депутати міськради сьогодні зібралися на позачергову сесію заради суто технічного рішення. Необхідно було внести зміни до міського бюджету. Необхідність скликання позачергової сесії одразу ж пояснив мер. Раніше технічні рішення, такі як внесення змін та доповнень до міського бюджету, завжди приймав виконавчий комітет з подальшим затвердженням на сесії. Тепер ситуація змінилася. Але в цьому році чомусь прокурор міста опротестував нам цю норму. Вона діє, скажімо так, у всіх міських радах, і міські ради з цього приводу не збираються. Дійсно, внесення змін, як і прийняття до бюджету, є виключними повноваженнями міської ради. І з цього боку прокурор дійсно правий. Причина виклику депутатів на сесію – збільшення обсягу субвенцій з державного бюджету на погашення заборгованості з різницею у тарифах на теплову енергію. Відповідно до розпорядження Сумської обласної державної адміністрації, нам збільшено обсяг доходів і видатків в сумі 85 мільйонів 745 тисяч гривень. Річ в тому, що вже на цьому тижні теплові організації Сум повинні надати в НАК «Нафтогаз України» всі відповідні документи щодо різниці у тарифах, в тому числі рішення сесії про прийняття додаткової субвенції на компенсацію цієї різниці. Геннадій Мінаєв попередив депутатів, що наприкінці грудня чергова сесія міськради відкриється 19 грудня і не закриватиметься аж до 29-го, тому цю декаду слід бути напоготові. Закриваючи сесію, міський голова повідомив про невтішну для майбутнього Сум звістку. Вчора ми зі Світланою Андріївною отримали контрольні показники бюджету на 2013 рік. Все, я більш нічого вам сказати не можу. Місто Суми може бути стерто з лиця землі взагалі. Згідно з цими контрольними показниками, уряд встановив для міста завищений план збору податку на доходи фізичних осіб. Через це дірка у міському бюджеті може скласти біля 100 мільйонів гривень. Михайло Власенко, Валерій Коваленко, АТВ. Перетворити Суми на яскраве різдвяно-новорічне місто у кращих європейських традиціях пропонують організатори конкурсу «Вікно у світ». Прикрасити свою домівку чи робоче місце не лише всередині, але й зовні закликають сумчан ініціатори конкурсу «Вікно у світ». За словами організаторів, ця ідея походить від самих городян. Її підхопили агенція промоції Суми та газета «Ваш шанс». Дорослі повинні прикрасити своє вікно свого дому чи балкон, або навіть вітрину магазину, сфотографувати те, що вони зробили, і потім надіслати на електронну адресу газети «Ваш шанс» або на адресу агенції промоції. А для дітей конкурс трішки інший. Діти повинні своїми руками створити якусь новорічну іграшку для ялинки та принести до нас в агенцію, і ми її почепимо на нашу ялинку. Конкурсом «Вікно у світ» організатори хочуть підштовхнути сумчан прикрасити своє місто власними руками, не чекаючи, що за них це зробить хтось інший. Є сподівання на ефект доміно. Побачивши, яке вікно у сусіда, людина зробить не гірше, а то й краще. Мы приглашаем к этому конкурсу обычных людей, всех нас, потому что мы много можем говорить о хорошей жизни, о всем, но если мы ее не сделаем вокруг себя, там, то мы, нам кто-то, дядя, не приедет. Инопланетянам у них своя жизнь, и немцы у себя делать будут, сюда они не приедут. Поэтому я призываю мало того, что делать, но это все тиражировать. Тиражування – це розміщення фотографій прикрашених вікон в інтернеті, на персональних сторінках або у соціальних мережах, щоб люди заздрили по-доброму і собі щось робили. Конкурс триватиме рівно місяць, від 7 грудня. Переможців нагородять 8 січня. Михайло Власенко, Володимир Спасьонов, АТВ.
Туреччина – слідами забутих цивілізацій. У Сумській бібліотеці імені Шевченка відкрилася персональна фотовиставка мандрівниці Лариси Булгакової. Незвичайний погляд на історію країни, яка у більшості українців асоціюється хіба що з сонячними курортами, вивчали і наші журналісти. Свою мандрівку Туреччиною пані Лариса починає зі Стамбулу, колишнього Константинополя. Всесвітньо відомий музей Айя Софія, а в минулому православний собор Святої Софії, є символом золотого віку Візантії. Я вот именно не хотела лежать на пляже, у меня была другая задача. И вы знаете, я на Турцию взглянула совсем с другой стороны. Я там первый раз, я никогда на курортах не была, ну, понаслышке. Но нет, это такая интересная страна, такой интересный народ. На світлинах пані Лариси не тільки застиглі у віках дивовижні пам'ятки зниклих цивілізацій, а й живі сценки з життя сучасників, звичайних турків, дорослих та дітей. Пані Булгакова побувала у багатьох країнах Європи, в Сполучених Штатах, але такого привітного ставлення до фотографа не зустрічала ніде. Жодного разу їй не заборонили себе знімати, а навпаки, люб'язно посміхались. Навіть дівчата у паранджі. Лариса Булгакова – один із самих активних членів нашого клубу. Вона подорожує влітку, так як працює вчителем, то має велику відпустку і тому має змогу мандрувати на великі відстані і великі терміни. Лариса є тою людиною, яка не замикається на одному захопленні. Вона також добре фотографує і є членом сумського клубу «Імпульс». Турки вразили пані Ларису своєю щирістю та працьовитістю, незважаючи на те, що більшість з них живе дуже бідно. Начали мы со Стамбула, потом были во второй столице, ну, в настоящей столице Турции, в Анкаре. А из цивилизации мы посетили эллинские цивилизации, это Эфес, Пергам, Троя. Вот, потом мы были в таких местах, где древние цивилизации, еще до нашей эры. Взагалі, територія Туреччини – музей під відкритим небом. Адже на її території протягом декількох тисячоліть існувало більше десятка цивілізацій. А нині вчені відкривають усе нові археологічні пам'ятки. Ігор Стельцов, Валерій Коваленко, АТВ. Культура водіїв на автошляхах Сумщини залишає бажати кращого. Власники дорогих іномарок часто не поступаються дорогою не тільки звичайним авто, а й навіть спеціальним, яким за правилами завжди зелене світло. Тому працівники ДАІ змушені проводити операцію «Увага, спецсигнал». Адже штрафи підвищують рівень культури значно краще, аніж бесіди. Водії, які не поступаються дорогою швидкій, міліції чи пожежним автомобілям, не тільки затримують невідкладну допомогу, на яку чекають потерпілі, а й створюють додаткові аварійні ситуації. Навіть наші співвітчизники, котрі живуть за кордоном, повернувшись на батьківщину, чомусь швидко втрачають європейську культуру. Слышу, що це сигнал майже пробісковий. А откуда? Видимо, или автобус. Я просто не видел с этой стороны. Я ж и притормозил. Виступаємося в скорої, пожарка, всім. А відповідальність яка там за ненадання переваги в руці? Навіть, по-моєму, навіть такого немає. Там всі виступають. Ну, я не раз навіть в своїй житті не зустрічав, щоб кому-то наступили дорогу. У ході профілактичних заходів інспектори ДАІ супроводжують спецмашини інших служб і у випадку порушень складають протоколи. Водій транспортних засобів при наближенні спеціальних транспортних засобів при вимкненому синьому маячку повинні надати перевагу руці. При вимкненому в червоному маячку повинні зупинитися до повної зупинки транспортного засобу і продовжити рух після проїзду транспортного засобу з вимкненим червоним маячком. Згідно Кодексу про адміністративну відповідальність, частини 3 статті 122, відповідальність передбачена у вигляді штрафу від 510 гривень до 680 гривень. Також забороняється обганяти автомобілі з увімкненими проблисковими маячками та супроводжувані ними транспортні засоби, рухатися по суміжних смугах із швидкістю колони або займати в ній місце. За матеріалами прес-служби ДАІ Ігор Стрільцов, АТВ. З
Змагання в пам'ять заслуженого тренера України Миколи Філенко відбулися у легкоатлетичному манежі Банківської академії. Кращих учасників турніру буде відібрано для участі у всеукраїнських змаганнях наступного року. 340 учасників з 18 команд приїхали до обласного центру, щоб поборотися за головні призи обласного чемпіонату з легкої атлетики. Змагання пам'яті видатного тренера Миколи Філенко є традиційними і проводяться щорічно. Миколай Філенко, заслужений тренер України, був такий. Він працював в нашій спортивній школі старшим тренером. Несколько років назад ушов із життя, поэтому пам'яті його посвящаємо соревнованиям. І цілі – це популяризація легкої атлетики Сумської області і відбір кращих дітей до складу збірних команд області і України. В рамках турніру спортсмени будуть змагатися у штовханні та метанні ядра, бігу на 60, 400, 1500 метрів, також долатимуть 2000 метрів з перешкодами. А завтра 200 метрів і естафети, і 800 метрів. Скажіть, естафети командні? Командні, да. Це ж проводиться, воно як би лично командні, ну, виставляється, іменно дитячі спортивні школи виставляють команди 4 по 200 метрів. На урочистій церемонії відкриття змагань членами громадської ради та експертної групи було нагороджено кращих спортсменів місяця. Ми награждаємо на церемонії відкриття соревновань, як я вже сказав, лучших спортсменів сентября, лучших спортсменів октября і ноября місяця цього року. Лучшою спортсменкою октября стала Катерина Бурмістрова. В ноябрі лучшим признан Олександр Висоцький, спортсмен, який виграв 2 золоті медалі на чемпіонаті світу по панкратіону. Це був мій 3-й чемпіонат світу вже. Как бы первый проходил также в этом же городе, в Кракове. И вот спустя 2 года, ну, мы вновь оказались там, и тоже получилось показать хороший результат. Всі переможці отримали цінні призи та право представляти збірну свого району на всеукраїнській першості. Аліна Шелестюк, Володимир Спасьонов, АТВ. На цю годину в мене все. Я дякую за увагу та чекаю на вас в наступному ефірі.